Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на моєму проєкті, як я місяць тому закінчив його. Вчора запустили воду, сьогодні будемо додавати сіль. І давайте побачимо, як це все робиться. Поїхали! Так, ось так виглядає наш басейн, якого ми закінчили місяць тому. Він стояв сох, хазяйка трохи казала, що вона поприбирає краще. Ось так, така п'янка після солі. Тут почищено, потім хазяйка сама візьме макіну пресав і помиє територію. Бо вона дуже любить прибирати в своїй хаті. Ну, зараз ми зануримося в басейн, подивимося, як виглядає сіль на дні нашого басейна. Ось бачите річки, ну нічого страшного, вони самі потім вистануть. Ось так. Все, басейн робить і функціонує. Так, офіційно ремонт басейна закінчився. Хто хоче ще бачити хороше відео, яке, пишіть, коментуйте, що ви хотіли побачити. На цьому це відео закінчуємо. До побачення. Come together now.